Закривавлене обличчя й нога в гіпсі. На Волуваччині хлопець випав з потяга. Рятувальники 4 кілометри добиралися вгору пішки. Надавши травмованому першу допомогу, його транспортували донизу. Там на хлопця вже чекали медики, які доправили його до Волуваської центральної районної лікарні. Правоохоронці з'ясували, що чоловік вистрибнув з потяга під час втечі. Поліція виїхала на місце події і встановила, що це житель Мукачева 99-го року народження. Правоохоронці обґрунтовано підозрюють цього чоловіка у вчиненні крадіжки, тобто що він обікрав пасажира потяга і в такий спосіб намагався уникнути покарання, вистрибнувши із потяга. Поліція вилучила викрадену річ в цього чоловіка. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 185. Як повідомили правоохоронці, чоловік підозрюється у крадіжці телефона від одного із пасажирів потяга.